Сьогодні в програмі «Welcome to Kyiv» оживуть креслення «Да Вінчі». Благодійний фонд об'єднання світових культур проводить День мистецтва «Да Вінчі. Інший ракурс». На ньому учні художньої школи імені Шевченка напишуть власну версію картини «Да Вінчі» на свій смак. Креслення Леонардо оживуть на очах у відвідувачів та наших глядачів. А Нікіта Кравцов розкаже гостям, як винахідник вплинув на розвиток анімації. Ходімо дізнаватися більше. Благодійний фонд об'єднання світових культур організовує масштабний культурний захід «День мистецтва», основна ціль якого – привити людям любов до мистецтва у його різних проявах, як класичних, так і новітніх. На заході відбудеться перший етап конкурсу «Малюю як Да Вінчі», організованого фондом UWCF. Участь у ньому беруть понад 90 талановитих старшокласників Державної художньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Їх завдання – створити власну інтерпретацію одного з полотен великого майстра – вітрувіанської людини, дами з горностаєм або Мона Лізи – Джаконди. В результаті цього етапу буде обрано 3 переможці, які потім змагатимуться у фіналі. Робота, яку журі визнають найкращою, стане ескізом для створення муралу на фасаді «Альма-Матер» юного художника школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми готувалися ще у 2019-му. Ми малювали ескізи, присилали нашій художниці, і вона нам допомагала. Сьогодні будуть обирати переможця. Чи хочеться тобі перемогти? Звичайно, хочеться, бо це признання, але мені здається, що краще буде, якщо найкраще виберуть. І він, ну, це, він буде представляти нашу школу. І хочеться, щоб це найкращий учнів. Я подивилася всі картини і ну, мене дуже вразило. Я цікавилася життям Леонардо да Вінчі, але сьогодні побачила щось для себе нове. Мистецтво – це та мова, котра об'єднує всіх людей. І ще великий плюс, що на таку велику тему діти висловлюються в спеціально організованому конкурсі. Будучи сміливими, вони відчувають навіть якусь відповідальність і викладаються на всі 100%. Він не один. Уже є декілька варіантів, і ми вже вагаємося, що нам робити, тому що є з чого вибирати, і вибирати дуже складно. Хто наша майбутня Україна? Це наші діти. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви будете коня годувати поганими харчами, він далеко вас відвезе? Навряд чи. Якщо хочете бачити ту Україну в майбутньому ситою і сильною, треба вкладати в дітей, звісно. Тому це дуже важливо. Чи буде переможець брати участь у розмальованні фасаду? Ну а як же? Це автор. Це обов'язково. Без питань. Звичайно, йому прийдеться попрацювати в такому масштабі. Звісно, будуть допомагати професіонали, але його участь – це апріорі. Дякую організаторам, дуже дякую, тому що це корисно для наших дітей. Ми отримали, викладачі, теж приємні хвилини, тому що ми спостерігали за нашими дітьми в такій приємній ситуації. У рамках Дня мистецтва представлена експозиція креслення Леонардо да Вінчі в AR Нікіти Кравцова та його учнів. Вона складається з ескізів, які оживають після наведення на них камери телефону. Тривимірна анімація наочно показує, як той чи інший прилад повинен був функціонувати за задумом автора. Це перша в Україні виставка з доповненою реальністю, в якій використовуються тривимірні моделі. Окрім неї, гості зможуть оглянути ще одну експозицію від цих авторів «Історія комп'ютерів в AR». Вона наявно розповість про розвиток технологій в Україні та світі, а також покаже зображення багатьох легендарних комп'ютерів різних країн. А на самом деле я всего лишь организатор этой выставки, а весь контент делали наши ученики. Каждый чертеж сделан руками отдельного ученика. Вот. Но если вопрос о том, как именно рождалась идея, то мы в школе анимации постоянно мотивируем наших студентов мыслить шире и применять свои навыки в каких-то нестандартных ситуациях. То есть анимация – это не только реклама, мультики и что-то подобное.
Также анимация может быть представлена в виде экспонатов искусства. И мы думали, как лучше это обыграть. И тогда появилась идея совместить как бы технологии и искусство с помощью дополненной реальности и анимации. И мы остановились именно на Леонардо да Винчи, потому что это тот человек, который жил на стыке технологии и искусства. То есть он не только известный живописец, но и прекрасный представитель универсального человека, который интересовался и анатомией, и оптикой, и физикой, и математикой, и другими науками. И все это он совмещал в своих работах. А чертежи это как раз, опять же, показывает одну из интересных сторон этого великого человека – его дальновидность мысли. Более 500 лет назад он уже задумался о приборах, которые поднимут людей в воздух, о различных самодвижущихся повозках, различных оружий, движущихся лодок, похожих на катамараны, и все в таком духе. Самый быстрый способ объяснить, чтобы у человека щелкнуло, это Pokemon Go, пример, с которым, наверное, большинство людей сталкивались. Но по факту это тот момент, когда вы в камере телефона видите не только окружающий мир, но еще что-то дополнительное. В данном случае мы видим чертежи. Також пройде презентація книги Нікіти Кравцова, засновника школи та студії анімації Pause to Play. У його портфоліо містяться ролики для замовників з усього світу, у тому числі і для Hyperloop Ілона Маска, для наукових проєктів і космічної галузі теж. Книга «Історія анімації. Як народжується мистецтво» – енциклопедія анімації від мультфільмів, які створювали первісні мисливці, до сучасності. Не обійшлося і без да Вінчі. У книзі розповідають, як винахідник і зі свого боку долучився до розвитку галузі. Книга стане настільною для кожного аніматора. Майже 200 сторінок корисної та надихаючої інформації викладені у легкому доступному форматі. Книга називається «Історія анімації», но не було акцента на аніматорах. На самом деле, хотілося б показати, що ця книга буде цікава широкому кругу читателів, тих, які хочуть узнати більше, вдохновитися. І ця історія на самом деле рождения вида искусства через призму анимации. Это история людей, которые стоят за рождением искусства, которые могут вдохновить, творить и создавать читателей книги. Да, клиентов у нас было очень много. На самом деле мы уже поработали с клиентами со всех континентов, кроме Антарктиды. И среди них основная масса – это ученые-инноваторы, люди, которые с помощью анимации пытаются объяснить сложные идеи простым языком. Из таких известных проектов – это проект Hyperloop, который делали инженеры Илона Маска. И сейчас то, чем мы реально гордимся, потому что мы все-таки хотим работать в основном с учеными из Украины, это наши украинские ученые, которые разработали электроракетно-двигательные установки. Это двигатели, которые вставляются в спутники, эти спутники вращаются вокруг Земли. Вот. И на самом деле это большая гордость для всей страны, и работать с ними для нас было большой честью. Мой совет будет довольно-таки простой, но о нем почему-то часто забывают. Но самый большой секрет успеха – это практика. И какой бы вы вид искусства ни изучали, можно бесконечно ходить на лекции и слушать, но вы не начнете показывать результаты, пока не будете что-то делать. И как раз эти выставки и работы наших студентов – это результаты какой-то креативной, интересной практики, над которой мы постоянно работаем, чтобы они применяли свои навыки в каких-то абсолютно интересных, необычных проектах, и это им приносило и удовольствие, и пользу. А зараз нам чарівна Олена Кобець, директор фонду об'єднання світових культур, розкаже про сьогоднішній захід більше. Сьогодні у нас в КВЦ «Парковий» відбувається експо-день «Як да Вінчі. Інший ракурс». Сьогодні на заході об'єднана така колаборація. Це малювання, це презентація книги та сучасна експозиція на мотиви робіт да Вінчі. Це перша така виставка у нас в Україні? Так, виставка креслення да Вінчі в АР та історія комп'ютерів в АР. Ці експозиції вони вперше представлені в Україні. Яка головна мета сьогоднішнього заходу?
Сьогоднішній захід направлений на те, щоб показати людям, що мистецтво буває різним. Сьогодні об'єднане середньовіччя та сучасні технології. Також ми хочемо долучити наше підростаюче покоління до творів, показати їм твори видатного художника, митця, та познайомити з різними факторами цікавими. Один з таких фактів – це те, що Леонардо да Вінчі також був першовідкривачем уже в сучасну анімацію. Тому сьогодні і презентація книги «Історія анімації. Як народжується мистецтво». І наші діти, які малюють інтерпретації робіт да Вінчі, вони показують через свої роботи свої бачення творчості да Вінчі. Сьогодні на ваших очах картини оживали, і ми дізналися багато цікавих речей. До речі, робили це під супровід живої музики. Проводьте час з користю і дивіться «Welcome to Kyiv». Па-па!